перший пішов. Німеччина передає нам ЗРК «Петріот» негайно, щоб Україна могла протистояти ракетному терору росіян. Володимир Зеленський у телефонній розмові вже подякував канцлеру Олафу Шольцу, наголосивши, це справжнє лідерство і підтримка у критичний для України час. Президент закликає інших лідерів країн-партнерів взяти за приклад рішення німців, бо це дієвий захист нашої енергосистеми, зокрема. Але ж чому так повільно, що гальмує «Петріоти» на шляху до України? Чому, маючи понад сотню таких систем, партнери досі не готові поділитися 5-7? Це той мінімум, що потрібен для додаткового захисту нашого неба. І чи дійсно на ситуацію здатен вплинути Європарламент? Майже 1000 ракет, 2800 ударних дронів, 8000 керованих авіаційних бомб. Тільки від початку цього року Росія випустила по наших територіях. Як наслідок, знищена інфраструктура, електростанції та ТЕЦ. Систематичні та масовані удари по прифронтових районах – Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя. За останні два тижні, мабуть, не було жодного дня, коли ворог не атакував місто Запоріжжя або його околиці. Це балістичні ракети, це керовані крилаті ракети. Така ж ситуація і на півдні. Це удари з авіації, тактична, стратегічна авіація під час масованих атак. Це удари дронами камікадзе. Україна на всіх міжнародних майданчиках закликає партнерів допомогти нам закрити наше небо. І перше, це ППО. Ми маємо нагальну потребу у захисті Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя та усіх інших наших міст від російських ударів. Путін вже третій рік намагається знищити нашу енергетику. У нього абсолютно цивільні мішені, він хоче зламати життя людей. Ми маємо зламати його наміри. «Петріот» – питання номер один, бо саме ці системи здатні захистити від балістику, на яку нині РФ робить акцент. За рахунок от такої великої навали, це суттєво навантажує протиповітряну оборону. Тому ми кажемо про потребу збільшення, кратного збільшення систем «Петріот», які зможуть суттєво посилити. Україна вже має кілька таких систем. Точна цифра – секретна інформація. Але все ж відомо, аби закрити всі території, нам потрібно в рази більше. І у партнерів ці системи є. Я закликав всіх союзників негайно надати Україні більше систем протиповітряної оборони, зокрема «Петріот», які здатні перехоплювати балістичні ракети. Кілька днів тому я розмовляв із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, і він відчайдушно просить 7 батарей «Петріот» для захисту своєї країни. Було б немислимо, щоб ми не могли їх надати з огляду на те, що західні армії мають близько 100 батарей «Петріот». Де ж вони, ці 100 систем? Сполучені Штати мають 60 «Петріотів», Німеччина – 10, Греція – 6 батарей, Румунія – 4, Іспанія та Нідерланди – по 3. Швецію та Польщу захищають нині по 2 «Петріоти». Саудівська Аравія має 25 систем, Японія – 24, Південна Корея – 8 батарей «Петріот». Україні ж для повного захисту неба потрібно 25 таких комплексів, заявив президент. Але ж чому партнери не можуть надати їх нам? Експерти кажуть, попри таку кількість, вони стоять на захисті певних важливих об'єктів. І ризикувати партнери не наважуються. Система протиповітряної оборони – це є залагоджений і скоординований механізм. І просто так витягнути з цієї системи один з елементів, передати їх в Україну, просто технічно неможливо. Ці комплекси «Петріот» зав'язані на колективну оборону Заходу, і просто так зняти його, як ми кажемо, з якогось там порту або з якогось об'єкта неможливо. Утім, складні ситуації України ті розуміють, тому нині працюють у цьому напрямку. Україна навіть розглядає варіант взяти такі системи у партнерів в оренду, заявив міністр закордонних справ. І цей варіант цілком реальний, кажуть експерти. Ми можемо взяти ці системи в оренду, ну або викупити, або якимось іншим там шляхом профінансувати у тих країн, які однозначно не можуть опинитися під ударами російських ракет. Це країни Заходу Європи. Могли б передати Японія, в якої теж велика кількість, там здається, 60 систем «Петріот» є. США могли передати, у них також вони є на складах. Нині і Сполучені Штати працюють над пошуком таких систем.
Ми продовжуємо тісно консультуватися з нашими міжнародними союзниками та партнерами та з Україною щодо важливості надання Україні дуже важливих спроможностей, включаючи протиповітряну оборону. Пет Райдер, речник Міністерства оборони США. Тому зараз аналізують, скільки патріотів можна зібрати та передати Україні. Утім, швидким цей процес не буде. Безпрецедентно це питання підняли на тижні у Європарламенті. Там євродепутати відмовилися ухвалювати рішення щодо фінансування Ради ЄС через неспроможність країн Євросоюзу забезпечити Україну додатковими системами патріот. Вкрай важливо, що Європейський парламент знайшов таку форму донести до кожного із 27 країн-членів Союзу в необхідності передачі Україні менше 10% наявних комплексів «Петріот». Та не патріотами єдиними. Україна потребує інших систем, які також можуть боротися з російським залізячим. Це системи NASAMS, IRIS-T та літаки F-16. Вони можуть нищити крилаті ракети та відганяти ворожу авіацію, що скидає авіаційні бомби на наші міста. І у пошуках такого захисту ми теж працюємо. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон «Єдині новини».